Вітаю всіх підписників мого каналу та гостей. Сьогодні подивимося МАЗ-5432. 19 травня 1981 року на головному конвеєрі Мінського автомобільного заводу був зібраний перший сідловий тягач МАЗ-5432. Автомобіль був обладнаний двигуном ЯМС-238F, V8, 14,86 літра потужністю 280 кінських сил. Вантажопідйомність тягача становила до 21 тонни, а повна маса до 34 тонн. Від попередніх моделей автомобіль відрізнявся новою кабіною з більшим спальним відсіком, оснащенням і наявністю поперечного стабілізатора в передній підвісті. У 1985 році на зміну йому прийшов МАЗ-54322. Ось сьогодні ми будемо дивитися на такий МАЗ, на копію такого МАЗа. По правді кажучи, на фото він мені здавався не такий гарний, який він був не такий. А як вже прийшла моделька, вона мені дуже сподобалась. Дуже гарний МАЗ. Ну, давайте подивимось ближче. Значить так, щітки лобового скла, бокові дзеркала, ручки на дверях, повороти. Тут габаритні вогні і повороти спереду, також і фари, окремі детальки все. Так, дуже гарно пророблений салон, кабіна. Це сидіння коричневого кольору і спальні місця, там два місця спальні. Також вони коричневого кольору. Кермо, ручка передач, там панель пристроїв чорного кольору і дверні карти чорні. Прилади на щитку профарбовані білою фарбою, от видно спідометри, тахометри, таке інші різні прилади. Дзеркала бокові з того боку профарбовані фарбою, буцім дзеркалом. Так, кабіна піднімається, тут видно двигун. Гарно пророблений двигун. Ось, мені сподобалось. Так. Колеса, диски пластмасові, гума, шини гумові. Тут прописаний номер моделі шини, яка гума, гарні візерунки тут, все гарно пророблено. Ззаду стопи і задній хід, окремі детальки, кожен сектор своїм кольором. Зроблений дуже гарно. Сідло рухоме. Ось так, видно імітацію бака. Тут ящик до інструменту. Знизу гарно пророблений такий же двигун, коробка передач, газовивідна система окремим кольором. Біле, срібне. Так, на боку є напис МАЗ-5432, 1.43 масштаб, Amarcum Toys Co. Ltd., Made in China. Досить гарно пророблений низ, видно задній міст. Ресори гальмівні. Камери повітряні, запасне колесо знизу, балони повітряні, газоповідна система, поперечна тяга кермова.
гарно зроблено. Ось таке. Гарний маз. Давайте подивимось його ближче. Сьогодні у нас на огляді був МАЗ 5432. Дякую за увагу. До нових зустрічей.